Майже 9 мільйонів туристів щорічно відвідують Бельгію. Переважно їх цікавлять Брюссель, Брюгге та Гент. Інші регіони країни просто не в змозі з ними конкурувати. Та тільки на містечку Лімбург, яке обзавелося оригінальною туристичною пам'яткою – велодоріжкою крізь озеро. Її дивовижність у тому, що вона ніби утоплена у ставку, і вода знаходиться на рівні очей велосипедистів. Довжина моста – 212 метрів, ширина – 3 метри, а сам проєкт місцевій владі обійшовся у 600 тисяч євро. Тут вже побували 500 тисяч людей. Журнал «Тайм» включив велодоріжку у список 100 кращих місць на планеті. Відхиліться від туристичних маршрутів і знайдете щось особливе.